такой африканский карликовый ежик становится все более и более популярным. Уже в зоомагазинах можно свободно приобрести такого милого питомца. Подивіться на це миле створіння. Їжачок такий маленький, що легко вміщується у долоні. А які білі голки? Справжній альбінос. У дикій природі такого красення точно не зустрінеш. Це декоративна порода, вже створена і виведена людьми спеціально для содержання в домашніх условиях. На основі, звісно ж, природних дальніх родственників алжирського африканського ёжика і білобрюхого ёжика. От возникла така мініатюрна порода. Та тваринки цієї породи мають одразу декілька варіантів забарвлення. Вони бувають дуже різних окрасів, бувають вот з такими біленькими іголочками, бувають темні, рыженькі, з п'ятнишками і так далі. На відміну від звичайних європейських їжаків, які мешкають у нашій місцевості, представники цієї породи дуже чутливі до різких перепадів температури. Якщо наш ёжик впадає в зимню спячку, коли температура понижается, то африканский ежик в природе впадает не только в зимнюю, но еще и в летнюю спячку. Дважды в год, когда сильно холодно и когда сильно жарко. І спатиме тваринка до тих пір, поки температурні умови не стануть для неї комфортними, а це приблизно 25 градусів. Але сплячки можна уникнути. Взимку для улюбленця можна організувати підігрів, а влітку навпаки – прохолодний куточок. А яким має бути особистий простір їжачка? Помешканням може стати звичайна клітка або тераріум. Але якщо обираєте другий варіант, то доведеться ретельно слідкувати за циркуляцією повітря в ньому. Желательно не тільки зверху, щоб була сіточка, решетка, але і також по бокам, щоб воздух циркулював, а не застаювався. Пам'ятайте, що їжаки – це нічні тваринки. Вдень вони полюбляють спати, тож для них необхідно облаштувати будиночок, де улюбленець зможе відпочити та сховатися від денного світла. Дно клітки або тераріуму необхідно усипати деревними гранулами. Не рекомендують використовувати мілкі опілки, які пилять, або які хвойні породи, які можуть викликати у них алергію. А краще всього використовувати ось такі дерев'яні гранули лісних пород. Їжачкові необхідний постійний доступ до чистої води. Не забудьте і про активне дозвілля для вашого улюбленця. Чудово підійде невелике бігове колесо. В неволі такі ёжики дуже часто страдають від ожирення, від переїдання, тому, в общем-то, кількість з'їдженої пищі потрібно обмежувати і давати можливість їм як можна більше рухатися. До речі, про їжу. Їжаки не їдять фрукти та овочі і не збирають гриби, як показують в рекламі. Найсмачніше для них – це комахи. Це такі кормовые культуры насекомых, свечки, определенные специальные виды тараканов, кормовых червячки, личинки жуков, зоофобусы или мучные червячки, которые необходимы и в рационе. І не сподівайтеся, що для їжаків вони продаються вже сушеними. Обов'язково живими комахами годувати улюбленця потрібно двічі на день. Давайте угостимо наших ёжиков їх любимим лакомством. Вкусными такими червячками, личинками жуков, чернотелок, зоофобусы называются, которые специально выращивают, как кормовых насекомых. Живих комах ви можете чергувати із нежирним м'ясом. А ось годувати їжачків сухими кормами спеціалісти не радять, адже нічого корисного в них немає. Якщо гастрономічні уподобання їжачків вас ані трохи не лякають, тоді бігом до зоомагазину. Бо в усьому іншому жодних складностей. Будьте уважні до свого улюбленця, дбайте про нього. І тоді така екзотична тваринка вдома принесе тільки радість та задоволення.